На Запоріжжі біля Мелітополя встановили блокпости. Нині в місті понад два десятки недужих на коронавірус, серед них півдесятка дітей. І в місті перша жертва COVID-19. Не пережив хворобу 59-річний чоловік. Наразі у Мелітополь обмежений в'їзд та виїзд. Докладніше про ситуацію в місті Яків Носков. Десятки авто на в'їзд та виїзд з Мелітополя. Черга у обидва боки на кілька кілометрів. Це один з п'яти основних контрольно-пропускних пунктів, які обмежують пересування транспорту. Безперешкодно тут пускають лише вантажівки, які везуть продукти та товари першої необхідності, транзитні автомобілі, а також транспорт підприємств, без яких місто просто не виживе. Місцеві, що працюють за межами міста, повинні мати спеціальні перепустки з печаткою. Кожному водієві правоохоронці вимірюють температуру. Мірюють температуру, перевірили пропуска і все, і поїхали далі. Пропуск є? Так, звісно, печаті фірми. Там, де працюєш. Усе місто без перебільшення оточене справжніми кордонами. Додатково з обох сторін вириваємо траншеї, щоб автотранспорт не мав можливості перетинути ці межі. А також Національна поліція, звісно, контролює тих людей, які порушують вимоги карантину. Всі інші дороги, окрім основних, також заблоковані. Всюди стоять бетонні блоки або натаскане старе гілля, яке перешкоджає руху автотранспорту. Порушникам погрожують штрафами до 34 тисяч гривень. Такі заходи викликані дійсно серйозною ситуацією у місті. Наразі у Мелітополі 23 випадки коронавірусу. Серед недужих 5 дітей. Ну і, власне, маємо вже першу смерть. Це 59-річний чоловік, який був у лікарні на апараті штучної вентиляції легенів. Відомо, що він був власником великої меблевої фабрики. Нині фахівці встановлюють коло його контактних осіб. Ну і додам, що окрім Мелітополя, найближчим часом подібні блокпости запрацюють також у Запоріжжі та Бердянську. Рішенням обласної влади ці міста визнано спеціальними карантинними зонами. Яків Носков, Андрій Хуповка з Мелітополя. Спецкор 2+2.